Агенти справедливості. Так, так, Іріночко, ми в офісі. Ну, ти ж знаєш, зараз справ ніяких немає. Куди це ти з друзями зібралася? В тебе ще останній урок. Так, слухай, я зараз темніє рано, і я не хочу, щоб ти вешталася поночі. Вадиме, ну відчепись ти від дитини, нехай трохи погуляє. Я чую, що Наталя не проти, але ж... Так, знаю я твоїх друзів. Я не хочу, щоб ти в парку сиділа, зараз холодно. Все, давай. Добре, давай, тебе потім наберу. Добрий день. Я Артем Нестерук. Добрий день. Добрий. А ви у справі? Так. Моя дружина Юлія зникла місяць тому. Вона власниця Medic Life. Може, чули? Звичайно, по усіх каналах були оголошення про її зникнення. Її знайшли? Так. Тиждень тому. Мертвою. Процес розкладу сильно пошкодив тіло. Але все ж... Готові? Так. Це вона, Господи. Як так? Я так сподівався, що вона жива. Де її знайшли? Недалеко від клініки Medic Life, на звалищі. Тіло було закидане сміттям. Хто міг таке зробити з нею? Ми поки працюємо над версіями. І я б попросив вас найближчим часом не виїжджати з міста. Той слідчий нічого мені не сказав. Хіба я, як чоловік, не маю права знати, кого підозрює слідство в вбивстві моєї дружини? Ну, звичайно, маєте. Просто справу щойно перекваліфікували. І спеціалісти... Та який спеціаліст? У того слідчого немає жодної версії. Він точно вирішив повісити все на мене. Він говорив зі мною, як з вбивцею. Артема, не перебільшуйте. Ні, ви не розумієте. Я любив Юлю. І досі люблю. Я прийшов просити у вас про допомогу. Щоб ви розпочали власне розслідування і знайшли вбивцю моєї дружини. Бо поліція копає тільки під мене, і ніяких інших версій навіть і не розглядає. А дорогоцінний час спливає. Я не здивуюся, якщо пройде ще декілька місяців, і вони заявлять, що справа висяк. Гаразд. Розкажіть, як зникла ваша дружина? Вранці пішла на роботу. Працівники стверджують, що впродовж дня позаштатних ситуацій не траплялося. В 18-й вона пішла, і все. Її більше ніхто не бачив, а її машина залишилася біля клініки. А ви де були, коли Юля зникла? Я весь день працював, я письменник. У 18-й домовилися зустрітися з друзями, у нас збори чоловічого клубу раз на місяць. Ми розійшлися десь у півночі, Юлі вдома не було. На дзвінки вона також не відповідала. Тому я дочекався ранку і пішов до поліції. А може ваша дружина після роботи з кимось планувала зустрітися? Те ще казала, що вони розмовляли десь у четвертій. І Юля пообіцяла після роботи поїхати одразу додому. А у Юлі були вороги? Я підозрюю, що Юлію шантажували. А звідки такі припущення? Я переглядав фінансові папери Юлі і помітив, що впродовж 4 місяців вона робила переказ кругленької суми на інший рахунок. А минулого місяця такого платежу не було. Вона день в день платила 16-го числа, а 19-го воно вже зникло. Мені здається, їй набридло платити шантажисту. Вона йому відмовила, а він її вбив. А він з'ясувала, кому належить рахунок? Ні, але є номер банківської картки. Ось. Дякую. Давайте зробимо так. Ми з'ясуємо, кому лежить цей рахунок, і тоді будемо вирішувати, що робити далі. Дякую.
Сподіваюсь на новини. Добре, ходімо разом. Ходімо. До побачення. До побачення. Ще раз дякую, що погодилися допомогти. Я вже стільки пережив, коли Юлія зникла, коли виявилося, що її вбили. Якщо мене звинуватять в вбивстві власної дружини, боюся, я цього більше не витримаю. Як тільки з'явиться якась інформація, я обов'язково повідомлю. Тож вам дякую. Заплутана історія з цією Юлією Нестерук. В її випадку тіло не доказ. До речі, на тебе мити? Що? Ну, їсти будеш? А це? Та ні, дякую, я в офісі пообідав. Ага. Ну, добре. То що ти маєш на увазі, коли кажеш, що в її випадку тіло не доказ? Дивись. Жінку задушили близько місяця тому. Точніше, я не можу встановити. Очевидно, задушили ж її шаликом. Відбитки вбивці не залишив. Захисних ран на тілі немає. Стороннього ДНК на тілі жертви не виявлено. Сексуальне насильство? Її не гвалтували. І що? Нічого такого, щоб вказувало на мотив вбивства? Слухай, можливо, це було пограбування, сумочка, телефон зникла. Але сказати, чи взяв їх убивця, чи просто хтось підібрав назвалище, неможливо. Я ж кажу, заплутана історія. Бери. Добре, я побіг. Дякую. Угу. Я вже поліції розповідала. Дочка позвонила мені о 4:00. Сказала, що після роботи одразу додому. Я наліпила з вишнями вареники. Я завжди вишню на зиму заморожу. Дочка їх любила. Я зрозуміла. Скажіть, а вас не насторожило, що дочка не приїхала, як обіцяла? Я подумала, що в неї змінилися плани. Так частенько бувало. А от коли вже зять приїхав на початку першої, спитав, де Юля, от тоді вже почала хвилюватися. А у вас із дочкою гарні були стосунки? Нормальні. А чому ви про це питаєте? Вона не казала вам, що її шантажували? Не казала. То скажіть, а з Артемом у Юлі які були стосунки? Ну, які? Нормальні стосунки, як у всіх. Хоч, звісно, інколи й сварилися. Вони 2 роки тому одружилися. Це у Юлочки другий шлюб. А з першим чоловіком давно вони розлучилися? Ой, та він поїхав до Америки ще 10 років тому. А Юлочка нікуди не хотіла їхати. Наче мирно розійшлися. Я подробиць усіх не знаю, бо я тоді працювала в Росії. А про це ви можете у Юлиної подруги Інни спитати. Вона вам все й розкаже. Ні-ні, різник нічим не допоміг, жодних зачіпок. Слухай, а мати догадувалась, хто міг шантажувати її доньку? Ясно. Ну чому це глухий кут? Ні. У мене є план, як встановити особу, якій жертва перераховувала гроші. Сподіваюсь, працює. Нам пощастило, що Вадима і Наталі нова справа. І ми можемо робити наради в офісі. Супер, бо на вулиці не дуже нарадишся. Ноги до землі примерзають. Ага, а це ми ще стеження не почали. Нам треба вирішити, з чого починати стеження за об'єктом К. Що за об'єкт К? Коханці, що не ясно?
Так, для початку нам треба скласти графік, хто стежить зранку, а хто ввечері. А якщо вони побачать, що ми ходимо за ними? Блін, на заняттях детективного гуртка нас вчили, як уникнути стеження, а не як стежити правильно за кимось. Ми все провалимо. Так, без паніки. Я знаю, у кого і як дізнатися правила стеження. Аліно, я у повній халепі. Що у вас сталося? Розумієте, я хотів покласти гроші на картку. І я не знаю, як так вийшло. Натиснув замість цифри 6-3. Ось, бачите, ось тут. Не хвилюйтесь, таке часто трапляється. Вам потрібно написати заяву, залишити дані картки, і потім гроші вам повернуть. Чудово. А скільки часу це займе? 30 банківських днів. Ви серйозно? Все пропало. Я завтра збирався освідчитися своїй коханій, обручку купити, таку романтику влаштувати хотів. Аліночко, сонечко, я благаю, ви можете за цим номером картки з'ясувати ім'я власника рахунку? Так, але я не маю права його розголошувати. А вам не треба. Мені потрібен тільки мобільний номер. Я сподіваюся, людина буде порядна і поверне мені гроші. Добре. Тільки нікому не кажіть. Нікому не скажу. Ви навіть не уявляєте, як ви мене врятували. Ви знаєте, коли у нас з коханою народиться дівчинка, я назву її вашу честь. Аліночка. Як так? А хто молодець? Зорін молодець. Я роздобув телефон ймовірного шантажиста. Дівчина на ім'я Аліно. Пожаліла мене. Ти її надурив? Ну, хіба що трішечки. Але я справді перевів велику суму грошей на рахунок. Треба повернути. То кому перераховувала гроші, Юля? Я ще не телефонував. А, ну, звісно. Поспішав до офісу. Похвалитися успіхом. Доброго дня. Я перепрошую, мене звати Вадим Зорін. Я випадково перевів на ваш рахунок гроші о 13:15. Я бачила. Я перепрошую, пані, як вас звати? Вікторія. Але це рахунок мого чоловіка. І я не знаю, як віддати вам ваші гроші. А, так давайте ваш чоловік зніметь гроші, і я з ним зустрінусь, де йому буде зручно. Мого чоловіка вбили місяць тому. Співчуваю. Гаразд, ну тоді давайте з вами зустрінемось і підемо в банк. Добре. Через 2 години вас влаштує? Чудово. Давайте зустрінемось біля центрального входу. Так. Ще раз вибачте, що завдаю вам зайвого клопоту. Не страшно. До побачення. Несподіваний поворот. Ну що, у мене є ще час перекусити. І я тоді поїду. Ти зі мною? О, я до Алли обіцяла з'їздити. Давно не бачились. Ну що ж, тоді бери Каріну і разом розважитись. Я можу, в мене вийшов дуже великий завал з уроками. Я навіть Юрчика попросила прийти. Він увечері обіцяв. Молодчина. Ми раді з Вадимом, що ти так серйозно ставишся до навчання. Нарешті. Я зразу була проти, коли чоловік почав займатися приватною детективною практикою. Переживала, що його вб'ють через ті розслідування. То він постраждав через свою професійну діяльність? Ні. Він повертався додому, його вдарили ножем, забрали сумку з ноутбуком, телефон і гаманець. Звичайне пограбування. А коли це сталося? 22-го числа. Фактично одразу після моєї клієнтки. Ви пробачте мені, але ім'я вашої клієнтки мені нічого не говорить. Чоловік не розповідав мені про свою роботу. А вся інформація залишилася у ноутбуку, який забрав убивця. То ви не знаєте, якою останньою справою займався ваш чоловік і за що могла платити йому Юлія Нестерук? Я знаю, що місяців 5 тому
Чоловік стежив за зрадливою дружиною якогось клієнта. Потім розслідував минуле однієї жінки, навіть їздив для цього в Росію. А останнє розслідував крадіжки канцтоварів в одному офісі. Але прізвищ клієнтів я не знаю. Ну, мала, ти мене здивувала. Я не думав, що на предметі основи здоров'я вимагають навички стеження. Це додаткове завдання для усього класу. І якщо я хочу отримати 12, треба обов'язково дати відповідь. А ти, я бачу, кар'єристка. Якщо я тобі розповім, то ти отримаєш 13 балів. Це ми ще подивимось. О! Ти розказуй, що треба для початку. Для початку. Людина, яка стежить, має бути непомітною, витривалою, а у нього повинна бути добра реакція. І, звичайно, ця людина має бути готовою до імпровізації. Ну, що там, які ще питання? Як бути непомітною? І тут вона мені каже, що її чоловік був приватним детективом. Довелося всьому зізнатися. Ми пішли в кафе і нормально поговорили. Привіт! Ой, привіт, Ірчику. Як справи та успіхи у нашій учениці? Це просто якесь боже дитя, я скажу так. Ви знали, що на предметі Юрчику, основи здоров'я? Пішли, не заважай їм. У них нова справа. Тим паче ми з тобою ще не закінчили. Бачите, 12 балів, вона тобі мозок виїсть. Слухай, і та Вікторія знає, що Юля платила детективові? Ну, вона не дуже цікавилася роботою свого чоловіка. Сказала, що останньою справою було стеження за зрадливою дружиною одного з клієнтів. Угу. І ти думаєш, що це Артем найняв детектива, бо підозрював, що у Юлі є коханець? Так, і ось моя версія. Детектив накопав достатньо матеріалу і зрозумів, що йому набагато вигідніше шантажувати Юлю, ніж віддати весь матеріал Артемові. І ще Вікторія сказала, що детектив почав стежити за Юлею десь 5 місяців тому. Схоже, вона спочатку йому платила гроші, а потім припинила. Ось тоді детектив розповів усе Артемові, а той у пориві гніву та ревнощів убив Юлю. Ну, алібі ж у нього сумнівне. Що за нісенітниця? Юля мені ніколи не зраджувала. Вона кохала мене, а я її. І ніякого детектива я зроду не наймав. Добре, добре. Якщо ви не наймали, може Юля наймала? Ні. Я просто просив вас допомогти. А ви? А ми опрацьовуємо різні версії. Звісно. Поліція підозрює мене в корисливих мотивах. А ви вважаєте, що я вбив через ревнощі? Чудово. У Юлі був коханець? Моя дружина Юля зникла місяць тому. Хто міг таке зробити з нею? Їй набридло платити шантажисту, а він її вбив. Ви можете за цим номером картки з'ясувати ім'я власника рахунку. Мого чоловіка вбили місяць тому. За що могла платити йому Юлія Нестерук? Це Артем найняв детектива. Ви вважаєте, що я вбив через ревнощі? У Юлі був коханець? Та ні, це неможливо. Юля кохала Артема. І вона від мене нічого не приховувала. Може, вона спілкувалася з колишнім коханцем, а він її ревнував, ну хтось же був у Юлі до Артема. Юля після розлучення не мала серйозних відносин. Потім вона зустріла Артема і закохалася. У них були дуже чудові стосунки. Вони дуже багато часу проводили разом. І тоді, напередодні зникнення, на вихідних, Юля з Артемом поїхали в автобусну екскурсію. Юля хотіла згадати студентські роки, коли вона щомісяця вирушала кудись по Україні у тур вихідного дня. Проте вона прислала мені смс-ку, що екскурсія була жахливою. Рука не піднімається стерти.
Екскурсія жахлива, все склалося не так, як я очікувала. Розкажу при зустрічі. А вона розповіла, що сталося? Ні, не встигла. А Юля казала вам, що її шантажують, і вона щомісяця платить ті гроші? Ні. Ну, от бачите, кажете, що вона нічого від вас не приховувала. Та ні, Юля не могла платити шантажистові. Ну, якщо вона перераховувала гроші, то, можливо, він вів якесь розслідування за її дорученням. Ви впевнені? Три його останні справи він вистежував зрадливу дружину, з'ясовував інформацію про життя якоїсь жінки і розслідував крадіжку канцелярії в офісі. Ну, крадіжка канцелярії – це не серйозно. Можливо, він збирав якусь інформацію про матір Юлі. Так а навіщо? Чого вона могла не знати? Юлю виховувала не рідна мати. І коли батько з мачухою 11 років тому померли, Юля розшукала свою біологічну маму, з якою вони не бачились 30 років. Детектив міг перевіряти минуле мами. Я вийшла заміж за Юлиного батька у 18 років. Андрій служив у Христинівці у військовій частині. Це було шалене кохання. Ми дуже швидко дружилися, бо я зрозуміла, що вагітна. А що сталося потім? На розпис приїхали батьки Андрія і з'ясувалося, що батька у Андрія генерал. Його батьки мене не взлюбили, особливо Андріїна мати, бо вона хотіла іншу невістку для свого генеральського синка. То це вона вас розлучила? Коли настав час демобілізації, свекруха так напряму і сказала, що я з її сином до Києва не поїду, що вона змусить його розлучитися, бо ще не ясно, чия це дитина. Я тоді була така юна і була впевнена, що чоловік мене захистить. Але він був залежний від своїх батьків. І ви відмовилися від дитини? Я зрозуміла, що виростити дитину на зарплату прибиральниці чи диспетчера буде вкрай важко. Ну що я їй могла дати? І я сказала Андрієві, що я з ним розлучуся, але дитину він має забрати із собою. Повірте, я дуже часто себе карала за те, що я тоді так вчинила. І була впевнена, що дочка мені ніколи не пробачить. Але 5 років тому Юлочка мене знайшла. Мені потрібна Валерія Приймак. Це я. Я Юля. Юля. Юля, твоя дочка. Доця. Бажання Юлі відшукати свою маму цілком логічне. Але навіщо, скажи мені, через 5 років копирсатися в її минулому? Не розумію. Я теж не розумію. У чому Юля могла підозрювати Валерію Іванівну? Ну так, у жінки драматичне життя, але ж вона не розповіла нічого, щоб могло насторожити. Я телефонував у Христинівську міську раду, питав там про Валерію Приймак. Вони розшукали в архівах, що вона народила дівчинку і 25 років тому виїхала в Росію. Але більше нічого, нічого кримінального. Я думаю, що треба поспілкуватися із тим, хто знав Валерію Іванівну у минулому особисто. Пий, млинчик. Смачненький, дуже з яблуками. Дякую, Маргарита Степанівна. Дуже добре, що я вас знайшла. А то вже думала, даремно приїхала у Христинівку. Ані сусідів, ані родичів, нікого, хто б пам'ятав Валерію Приймак.
Ой, я Лерочку добре пам'ятаю. Ще за дівочим прізвищем. Харченко. Ми за однією партою сиділи. Я добре пам'ятаю, що вона дівчинку свою чоловікові віддала. А потім поїхала на заробітки. Далеко кудись в Росію. Угу. А коли вона приїхала, вона сюди приїжджала? Ні. Та я й не знала, що вона знову в Україні. Та й ми після школи не дуже спілкувалися. Посварилися? Та ні, чого ж. Вона вискочила заміж за свого Андрія. А його мати усе життя її спаскудила. А така красуня була. Усі хлопці нашого класу за нею упадали. Ось я вам зараз покажу. Ось дивіться. Оце я. Угу. А ось Лєрочка. Оце? Це Валерія? Так. Правда ж, гарненька. А можна я сфотографую на свій телефон? Та звичайно, фотографуйте. Ну, дуже гарно. Така красуня. Валерія Харченко. Після заміжжя приймак. Ось так вона виглядала у 17. А так, завдяки програмі зістарювання, Валерія приймак має виглядати зараз. Але ж Валерія Іванівна, яка живе у будинку Юлії, не схожа на це фото. Бо там живе шахрайка. І, схоже, Юля про це здогадалася і наняла детектива. Нам треба з'ясувати, хто ця жінка, яка видає себе за Валерію. Ну, як ми це зробимо? Добровільно вона не зізнається. Ну, звичайно, не зізнається. Але ж ми з тобою детективи. Ми понишпуримо в її речах і, впевнений, щось скаже на особу шахрайки. Зорі, ну що, знову незаконне проникнення? Оце я. Угу. А ось Лєрочка. Оце? Це Валерія? Так. Правда ж, гарненька. А можна я сфотографую на свій телефон? Та звичайно, фотографуйте. Ну, дуже гарно. Така красуня. Валерія Харченко. Після заміжжя приймак. Ось так вона виглядала у 17. А так, завдяки програмі зістарювання, Валерія приймак має виглядати зараз. Але ж Валерія Іванівна, яка живе у будинку Юлії, не схожа на це фото. Бо там живе шахрайка. І, схоже, Юля про це здогадалася і наняла детектива. Нам треба з'ясувати, хто ця жінка, яка видає себе за Валерію. Мого року народження загинула у 2003-му. Також було встановлено свідка загибелі, ім'я Надія Петрівна Ловцова, яка зникла у день смерті Валерії Приймак. Місце перебування даної особи невідомо. Чекаю вказівок, чи продовжувати пошуки Надії Ловцової як свідка загибелі вашої матері. Це звіт детектива. То мама Юлі загинула. А та, що видає себе за Валерію Приймак, очевидно, і є зниклою Надією Ловцовою. Це неправда. Я нікого не вбивала. Я любила Юлю. Ви 5 років тому втерлися в довіру до Юлі. Який цинізм видавати себе за матір і виношувати план вбивства. Вона ж любила вас. Вона ж вам вірила. Я її не вбивала. Не вбивала. На момент вбивства Юлі, алібі у вас є? Я вдома була, я вареники ліпила. Це ніхто не може підтвердити. На жаль, відсутність алібі і явний мотив грають не на вашу користь. Та який там мотив? Я того листа від детектива і в очі не бачила. Я не знаю, як він опинився у моїй кімнаті. Все, я не можу цього чути. Я викликаю поліцію. Назвіться ваше справжнє ім'я. Ловцова Надія Петрівна, 1959 року народження. З якою метою ви, громадянко Ловцова, жили під іменем Приймак Валерії Іванівни? За моїм запитом,
У райвідділ міста Іваново РФ я отримав звіт, що у 2003 році громадянці Ловцові НП було висунуто обвинувачення у смерті Приймак В.І. Її звинувачували у вбивстві Юліної мами. Неймовірно. 15 років тому Надія вбила Валерію Приймак, а потім задушила її дочку. От тобі й матуся. Агенти справедливості. Жінку задушили близько місяця тому. Згода, Господи, ви вважаєте, що я вбив через ревнощі? Та ні, це неможливо. Юля кохала Артема. Юля щомісяця враховувала гроші приватному детективу. За що могла платити йому Юлія Нестерук? Можливо, він збирав якусь інформацію про матір Юлі. 5 років тому Юлечка, вона знайшла. Валерія Іванівна, яка живе у будинку Юлії, не схожа на це фото. Бо там живе шахрайка. Її звинувачували у вбивстві Юліної мами. Добровільно вона не зізнається. Я не вбивала Леру. Ми працювали разом на фабриці. Жили в одній кімнаті в гуртожитку. Були подругами. Валерія загинула через нещасний випадок. А я працювала інженером з охорони праці. Ну, на когось треба було повісити смерть на виробництві. Тому звинуватили мене. А то, що верстати ніколи нормально не ремонтувалося, це нікого не хвилювало. А чому ви видавали себе за Валерію Приймак? Одразу після нещасного випадку я побігла в гуртожиток, щоб взяти документи, паспорт Валерії для оформлення документів про смерть. А комендант мені повідомив, що слідчий вже телефонував і викликав мене на допит. І що? Я зрозуміла, що керівництво фабрики вирішило все повісити на мене. І недбальство, і порушення техніки безпеки, що призвело до смерті. Ну, вони знайшли цапа від Бувайла, який би сів за них у тюрму. Тому я вирішила зникнути. Втекла в Україну по Леркиних документах. Мені не складно було стати Лєрою, тому що ми встигли розповісти одна одній про все своє життя. Навіщо ж ви втерлися в довіру до Юлії Нестерук, назвавшись її матір'ю? Та нікуди я не втиралася. Коли вона прийшла до мене і сказала, що шукає Валерію Приймак, ну що я їй мала відповісти? Що я не її мама? Що я просто вкрала її документи? Не вірю я в щирість цієї аферистки. Я спробую зв'язатися із юристом Юлією і з'ясувати, що вона заповіла матері. Цікаво, за що ця шахрайка була людиною, яка піклувалася про неї. Анжелі та Сергію стежити зранку, бо вони живуть біля об'єкту. Так, мені підходить. Тоді я беру на себе вечір. Можу повертатися додому пізно. Супер, тоді ми з Іваном будемо стежити увечері. Тоді Назар буде стежити після школи. Каріна, а твої не будуть казатися, що ти по вечорам десь вештаєшся? Не будуть, у мене все під контролем. Ходім. А куди це ви зібралися? А ми ще погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. Так на вулиці вже темно. А мене потім Ваня додому проведе. Він дорослий, ти ж його знаєш. Так, Вадим Олексійович, доставлю просто під двері. Ви ж мене знаєте? Знаю, добре. Ідіть. Пішли. Привіт. Привіт. Що робиш? Прибираю. Вбивцю знайшли, справу розкрити. А, зарано так думати. Юрист Юлія розповів мені дещо цікаве. Я веду справу Юлії Андріївни давно і в клініці особисті. Ніякого заповіту вона не складала. Розумієте, про таке турбуються люди, які думають про власну смерть. Юля не думала. Скажіть, а хто у такому випадку отримує спадщину?
У такому випадку все, і клініка, і будинок, і інше майно отримує чоловік. Артем Нестерук, як найближчий родич першої черги. Ага. А мама Юлі що отримує? За законом, вона є спадкоємницею другої черги, отже, не отримує нічого. І мушу сказати, що її чоловік також міг залишитись ні з чим. Юлія Андріївна просила мене підготувати документи на розлучення. Отже, як би це цинічно не звучало, але йому пощастило. Юля хотіла розлучитися, але чому? Усі стверджують, що у подружжя були чудові стосунки. Не знаю. Я отримав чітку вказівку від клієнтки більше місяця тому. Якраз напередодні зникнення Юлії Андріївни. Вона зателефонувала мені в неділю ввечері і просила, щоб я з понеділка вже почав готувати документи. Отже, за відсутності заповіту, смерть Юлі не була вигідна Надії. А навпаки, її благополуччя цілком залежало від Юлиного життя. Тож Валерія Надія таки не причетна до смерті Юлі. У неї мотиву не було. Слухай, ну навіть якщо припустити, що вбивство було скоєне імпульсивно, як би псевдомати заманила Юлю на звалище? Ну, задушила в іншому місці. Гаразд, як би вона перенесла тіло Юлі на звалище? Вона ж фізично не змогла його пересунути. Отже, що? Надія Ловцова – аферистка, але ніяк не вбивця. Не згоден. Юлю, можливо, вона і не вбивала. Але вона могла перехопити документи у детектива, аби той не розповів Юлі про смерть її справжньої мами. Ну ні. Літня жінка навіть у дуже чудовій фізичній формі не впоралась би з кремезним чоловіком, навіть якщо б накинулась на нього з ножем. Юля зателефонувала юристові у неділю ввечері, якраз перед зникненням. За день до цього вони повернулися з екскурсії. Угу. І Юля написала своїй подрузі, що екскурсія була жахливою. І що могло там статися такого, що спровокувало розлучення? Звичайно, я пам'ятаю ту екскурсію. Поїздка була нервовою. Чому? Чоловіка цієї Юлії постійно закачувало. Вони сварилися, вона давала йому ліки. Неприємно, коли пасажири з'ясовують стосунки. Але ж вони порозумілися? Я б так не сказав. Після ліків чоловіку полегшало. У нас була зупинка на дегустацію коньяку. І тут почалося справжнє пекло. Сподіваюся, вам сподобалася наша екскурсія в чудовому місті Умань. До речі, ви знали, що Софіївський парк побудував Станіслав Потоцький на честь своєї коханої? Бажаю, щоб і у вас в житті було лише щире кохання. Не тулися до мене, потвора! Який же я був дурний, що повівся на тебе. Думав, перетерплю, зато перспективи відкриються. Ненавиджу. Артем, тихіше. Забери свої руки! Я тебе не люблю. І ніколи не любив. Мене нудить, коли ти торкаєшся до мене. А уявляєш, як мені з тобою спати? Чому ж ти одружився зі мною? А через гроші. Думав, багата потвора проб'є мені шлях до європейського видання. А потвора виявилася скнарою. В тебе ж гроші, кури не клюють. Все витрачаєш на свою мамцю. Яка тебе, до речі, кинула? Забула? Не знаю, чому він так казився. Мені її було так шкода. Коли ми нарешті доїхали до Києва, вони роз'їхалися на різних таксі. Сподіваюся, вона вигнала того негідника. На жаль, не встигла. Привіт. Ну що тут у тебе? Об'єктика сидять у кав'ярні. Спочатку прийшов Ігор, потім директорка. Вони там уже 26 хвилин. Поздав. Ну, отак. Вас прийняли. До завтра. До завтра. Каліна, а тобі точно можна тут зустрічати до пізнього вечора? Так, я своїм сказала, що буду гуляти з тобою. Ти ж знаєш, вони тобі довіряють, так що все ок. Ну, добре. Артем, ми не просто так вас покликали. У нас з'явилася нова інформація. Цей подарунок для вас. Стоп, для мене. Де ви його знайшли?
Там, де ви його загубили. День добрий. О, погодка сьогодні ще та. Та бувало ще гірше. Щось шукаєте? Ну, можна і так сказати. А ви давно тут прописалися? Та другий рік уже, як на курорті. Скажіть, будь ласка, приблизно місяць тому нічого підозрілого тут не бачили? Та ні, все тихо було. Хіба тиждень назад знайшли жмура тут, жмуриху, жінку. Але як вона сюди потрапила, навіть не питайте мене. То значить, нічого не бачили підозрілого. Добре, що варите? Супчик. Безхатько, який знайшов тіло вашої дружини, використовував його як кришку для імпровізованої кастрюлі. Але найцікавіше те, що цей чоловік знайшов його на звалищі. Наступного дня після зникнення вашої дружини. Отже, ви були там. Я не хочу цього чути. Я вас не для того наймав. Куди? Найцікавіше буде далі, сідайте. Коли ви почули про розлучення, під впливом емоцій, ви задушили Юлю. А коли отямились, зрозуміли, що не коїли, вирішили позбутися тіла. Кілька днів ви жили як у пеклі, правда? Кожної хвилини чекали, що тіло Юлі знайдуть, і поліція постукає у ваші двері. Але вам пощастило. Ви побачили, що на електронну пошту Юлії прийшов звіт детектива. І от тоді ви зрозуміли, на кого зможете почепити провину за вбивство Юлії. На тещу. А точніше, на жінку, яка видає себе за неї. Але для надійності вашого плану вам треба було позбутися детектива. Тому що знали, він міг засвідчити, що прислав свій звіт вже після смерті Юлії. І ви вирішили його вистежити. Ввечері і вбили. І все інсценізували як звичайне пограбування. Повірте, у нас достатньо доказів, аби довести, що це ви вбили детектива і Юлю. Сюди вже йде поліція. Так що єдиний ваш шанс на пом'якшення покарання – це щиросердне зізнання. Хочете зізнання? Так, це я її вбив. Я ніколи не любив Юлю. Я був з нею тільки заради грошей. Але мені вдавалося прикидатися заради себе, заради мистецтва. А тут мене наче прорвало. Я вивалив їй все, про що мовчав роками. Сказала, що більше не хоче бачити мене. А мені було байдуже. Я усвідомив, що накоїв. На дзвінки вона не відповідала. Тому я поїхав до клініки, щоб поговорити з нею. Кохана, пробач мене, будь ласка. Я був не в собі. Я не знаю, чому я тобі все це наговорив. Я люблю тебе. Артема, припини. Я сіла до тебе в машину тільки для того, щоб ти мені біля роботи сцени не влаштовував. Між нами все скінчено. Ти не можеш через якусь дурницю перекреслити все, що у нас було. Дурницю? Я нарешті побачила тебе справжнім. Ти брехав мені 2 роки. Я не брехав тобі. Давай просто от все забудемо і все буде як раніше. Ні, я подаю на розлучення. Ти не можеш. Чому? Бо ти не проживеш без моїх грошей? Ти настільки бездарний, що твоя писанина нікому не потрібна? Прощавай.
ти нікуди не підеш. І чого я зірвався в тому клятому автобусі? Я збожеволів! Ні, ви нас збожеволіли. Вас просто закачало у автобусі. Ваша турботлива дружина дала вам таблетки від закачування. Але до їх складу входить скополамін. Це дуже підступна речовина. У поєднанні з алкоголем вона створює ефект сироватки правди. Схоже, Юлія, як медик, знала про побічну дію цих ліків. І коли ви все це їй наговорили, вона розуміла, що це була правда. Ну що, бажаю вам гарної тюрми. До речі, зможете нам роман написати про своє життя? Можливо, навіть поліцейську премію отримаєте? Тобі Каріна телефонувала? Так дзвонила, сказала, що вона ще погуляє з друзями. Її Іван проведе. Вона сказала, що ти довіряєш йому і дозволяєш гуляти допізна. Нічого не дозволяв. Ти мені скажи, які можуть бути інтереси у цього прищавого старшокласника з маленькою дівчинкою? Ні-ні, все.